захворіла одна особа, знаходиться в самоізоляції за кордона, за нею ведеться нагляд. Захворіло всього 54 особи, 21 особа одужала, 33 хвори. 4 госпіталізовано в Черкаси, 29 вдома в самоізоляції. На 21 на коронавірус захворіло 4 особи, у контактних 10, виздоровіло 3 особи. За тиждень з 14 по 20 захворіло 18 осіб, контактних 39, госпіталізовано 2 хворих, 16 в самоізоляції. Оці двоє хворих – це складні випадки, так? Німанія з інтернату, їх розправляли в Черкаси, в нашій інфекції лежали. Так наших хворих і продовжують в Червону Слободу відправляти? Так, поки в Червону Слободу. В інфекції багато лежить, німанія, не позитивних, а в нашій інфекції лежать німанія.